Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. У моє віконечко сьогодні зранку залетіла ось така гарна повітряна кольорова кулька. І захотіла вам разом зі мною розповісти казочку про її найкращого друга. А чи знаєте ви, хто її найкращий друг? Так, це легенький весняний вітерець. І цю казочку сьогодні я розповім вам, тому що ця кулька незвичайна, вона музична. А щоб вам було веселіше слухати казочку, також беріть повітряну кульку або будь-яку пластмасову іграшку та дві палички або два олівчика, які перетворяться на музичні інструменти. Тож починаємо! Вітерець маленький жив, із деревцями дружив, як погратися хотів, тихо листям шарудів. А коли він постував, стукав вікна, як не спав. Тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук. Ось такий музичний звук. Тук-тук-тук-тук-тук відлітав від наших рук. А коли у нього охота, має він таку роботу. У трубі, як засвистить, барабанами гримить, налякає всіх умить. Вітерець наш дуже чемний і літає недаремно, двері наші відкриває, потім знову закриває. Може всіх розвеселити і до танцю запросити. Крапельки грають, грають, кап-кап-кап, пісеньку співають. Дуже любить він літати, всюди подорожувати. Ви за пальчиком слідкуйте і разом з вітерцем подорожуйте. Дітки, ну що, вам сподобалася казочка? А ваша кулька перетворилася на музичну? Займайтеся разом з батьками, а я буду чекати на ваші фото і відео. Все буде Україна. Наше майбутнє нас нікому не відібрати. На все добре!